Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео присвячене суто заміні повітряного фільтра салону Fiat Punto 2. Покажу. О, ця штучка знімається і фільтр витягується. Ось, як ви бачите, такий фільтр. Бачите, дуже забруднений. Ось такий фільтр у мене був. Ми його викинемо. Так. І ось новий фільтр. Ось новий фільтр. Ось він. Так. Чудовий, чистенький. Я брав вугільний фільтр, тому що він більш надійний, і його хватає більш надійний. І отже, увага. Ізгибом в ту сторону. Отак ми його вставляємо. Обережно вставляємо, стрілочка тут показує, як нам правильно його вставляти. Так, щось, так. О, щось мені заважає, не знаю що, щось мені трішечки, ага, ось, ось пішов. Все, наш фільтр встановлено. Все має стояти плотно. Так, ось так, ось так. І все, кладаємо нашу защілочку назад. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.